Під час війни дуже важливо, коли організації, інституції об'єднуються, працюємо разом заради перемоги. І ми дуже вдячні Українському католицькому університету, що прийняли нас на своїй території, допомагають нашим волонтерам. І те, що ми можемо долучитися і спільно із студентами пакувати медичні аптечки, рюкзаки медиків, засоби зв'язку, як дрони, рації, планшети. І таким чином допомагати Україні вистояти у війні проти загарбницької імперії і перемогти. Станом на сьогодні в Україні фонд реалізовує декілька проєктів. Один з найбільших – це є підтримка захисників та захисниць засобами зв'язку, тактичною медициною. Ми висели вже більше ніж 100 тисяч турнікетів, ми подолали 270 тисяч кілометрів тільки на теренах України. Також, окрім того, ми зараз запустили вже проект, який називається «Разом з тобою». Це є проект психологічних консультацій для внутрішньопереміщених осіб. І ще декілька проєктів, які зараз плануються з партнерами. Ми готові до співпраці, зокрема, цей меморандум про співпрацю з ОКУ є тому освідчення. Ми готові партнеритися, масштабуватися і разом робити все для нашої спільної перемоги. Коли буде нас більше на тому спільному фронті, коли ми навчимося співпрацювати, допомагати один одним, шукати спільні цілі і спільні виклики і поборювати, тоді ми швидше дійдемо до цієї мети, яка для нас дуже важливою. Очевидно, ми, як університет, маємо різних партнерів у цій співпраці, волонтерської служби допомоги. І нам дуже приємно, що організація «Разом» і ми разом з нею співпрацюємо, шукаємо різних способів, як знайти кошти, як покрити різні замовлення. Це для нас дуже важливо, що ці партнери, з якими ми співпрацюємо, вони є більш професійними в певних питаннях, як ми, і в тій спільноті можемо більше зробити. Це для нас справді дуже важливе і приємне.